В рамках проведення оперативного збору з офіцерами командування десантно-штурмових військ Збройних сил України проведена лекція щодо основних завдань загальної структури органів військового управління, які переведені на нові штати в рамках виконання завдань з трансформації системи військового управління Збройних сил України. Більше цікавить це є процеси безпосередньо трансформації та виконання функцій новими J-структурами, які будуть виконуватись в новій структурі органів військового управління. Більш практичні заняття пройшли у 199-му навчальному центрі ДШВ, де офіцери навіть спробували пограти у комп'ютерні ігри. Саме це з мінімальними затратами дозволяє готувати солдата на рівні із найсучаснішими арміями світу. Офіцери, які займалися сьогодні в нашому класі, були дуже здивовані та вражені через те, що вони побачили своїми очима, що для виконання бойової задачі не потрібно їхати на полігон, тратити паливно-мастильні матеріали та матеріально-технічну базу. А все це можна зробити за допомогою системи імітаційного моделювання ВБС-3. Військовослужбовці могли відчути себе в ролі командира відділення, а також безпосередньо самого відділення та відпрацювати бойову задачу, яку було прописано інструктором. Представники командування оглянули не лише нову комп'ютерну техніку 199-го навчального центру, але й сучасне озброєння та обладнання. На даному навчальному місці у нас проходить показне заняття стосовно показу, по-перше, це показ новітніх зразків, які поступають на озброєння десантно-штурмових військ. І представлені основні види бронетанкового озброєння, автомобільної техніки, тепловізійні прилади нічного бачення, протитанкові керовані ракети, а також повітряно-десантна техніка і наземного виробництва. До складу броньованої бойової машини «Казах-2» входить наступні військовослужбовці. Командир відділення. Я. Навідник. Гранатометник, помічник гранатометника, кулеметник, помічник кулеметника, стрілець-санітар, санітар-водій. До машини. Відділення до машини. Відділення до машини. Техніка технікою та найбільше з усього представленого десантників зацікавили нові парашути. Уже за годину учасники зборів побачили в дії новітні зразки повітряно-десантної техніки іноземного виробництва. Вантаж був десантований з літака АН-26 за кілька кілометрів. Та попри шалений вітер, сучасна автоматизована техніка доправила його у визначене місце. Після цього тактичні дії з бойовою стрільбою провели військовослужбовці одного з десантно-штурмових підрозділів, які відпрацювали завдання в різних видах загальновійськового бою. Браво! Вогонь, вогонь, як прийняли прийом. Виконували задачу по прикриттю проходу бронетехніки, а також піхоти для атаки, для їхньої більш кориснішої дії. Тому прикривали вогнем скільки можли до тих пір, поки бронетехніка і особовий склад не вийшли вже на лінію для повного розгортання, для повноцінної атаки. Після команди старшого командира основна бройна група перейшла в контрнаступ та зараз, як ви бачите, на полі бою бере під контроль даний об'єкт. За всіма діями підрозділу пильно стежать офіцери на чолі із командувачем ДШВ. Оперативний збір проводиться вже з урахуванням нової структури, з урахуванням перерозподілу функціональних завдань між структурними підрозділами командування. В ході збору були проведені показові заняття з порядку організації та проведення тактичних навчань
десантно-штурмових частин та підрозділів. Були проведені практичні заняття з освоєння нових математичних моделів, що дозволяють проводити оперативно-тактичні та оперативні розрахунки моделювання бойових дій. Сьогодні завершальний, третій день оперативних зборів офіцерів командування ДШВ, тож результати наразі невідомі. Та самі представники командування кажуть, що саме постійна теоретична і практична підготовка робить десантників елітою української армії.